Сьогодні 11 жовтня, і у нас були дощі. Дуже не сильні, але цілий день дощ. При цим були морози. Під плівкою інжир вистояв, але я зараз покажу, що оця волога, що текла по пленці, збігала. Вона хоч і не попала всередину укриття, але ж все одно плоди полопались, частина попадала їх, і вони отак зараз виглядають такими. Отак вони виглядають. Я не очікував того, що із-за цих дощів вони все одно полопають. Тобто було все добре. В прошлому році не було таких дощів. Вони стояли без укриття. Оце така. Зараз такий сюрприз. Ну, прийдеться зривати їх на варення. Дуже багато плодів не достигнуть, але на наступний рік вони буде знову зависть і врожай буде, якщо добре перезимує. Така особливість, це для мене неочікувано.